Але ніч якась така загадкова, як ніколи. Та ви нічого дивного. Адже це ніч на Андрія. І саме цієї ночі відбуваються різні чуда. Мамо, розкажіть мені про Андрія. Донечко, я обов'язково розповім тобі про посла Андрія Первозваного. Але не зараз. Дівчатка лазить за порогом, а ми ще нічого не готово. Ай, справді, я забула, що на сьогодні свято, ви чорниці. Вам щось допомогти? Звичайно, беремо бабушки і рознось для гостей. Я свого поведу там.
романтичний, сама не знаю. Ну і справді, ти права. Ну ніяка робота мене не береться. Цілий день те й роблю, що згадую своє дівування. Тосмо колись дівували. З дружками ходили. Йой, та за нас кавалери штахети ломили. Чекіть, донько! Чекіть, донько! Як ті часи промайнули. Ой, бідна голова. Але ми би так хотіли, та й так переділи, щоб ви хоча нашу церкву кудись ходили. Та й стичали, як отець наш прекрасно співає, то не тебе ж не рівняє, ти не це сховай. А наш сато, як нікотрий, так казані зложе, що ваш трісне на кавалки, але так не зможе. Ой, все ми вже на печей, іди плетати дурниці. Товариш Трісне, поплутався на яким на долиці. А то ж як поправить, та цю плекає. Коли він де не поверне, мама отець шукає. Мож, би було все сказати. Все би застерпіло, а не це мінути добре. І мене полоїло. Та ніпо, та не піда проти цілому. Та ж ти краще мене про саме ціну. Та ж ти проти мене. Подивіться, ну, стільки файних дівчат!
кладе. Ніяк до хати не можу допатися. Чекаю тут погодинами. Та ще й до хати без пісні приходять. Де то видало, щоб дівчата до хати на вечорниці та й без пісні приходили? Ніде такого не було. Та що ти, тітонько, не судіть нас так строго. Ми зараз і співаємо. Та ми не співати вміємо. Певно, що вміємо. Шлі вас навчимо. Ну-ну, я слухаю. Ну що, дітя? Ну, що в тому там? Ну, чому ти знову курчиш? Ну, та ти подивись на
Святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Просим тебе нині, дорогий Андрію, звідки нам чекати надію? Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи нам нині, дорогий Андрію, звідки нам чекати надію? Смерті не знати, він же...
дівчата, дякую, говоріть. Проханечко до Андрія. Покажи, святий Андрію, яка моя доля. Порожу на свій вік, щоб шлюбу дочекати, смерті не знати. Він, я, покажи Андрію, яка доля моя. Казали тато, що до вечора сидять.
нема що. Засвистав, нема чим. Говорив, нема з ким. Що? Дівчата, ну досить же вам насміхатися над ним. Ви вже на неї так насміялися, що забули за місцеве кадету. А зараз ти ж хлопці, що будете писати? Вітенько, а скажіть нас, будь ласка, як правильно зробити, що робити цю ритуальну помилку? Я вже ще на що не питала. І що вона означає? Дорогу від стола до печі, щоб завжди були калачі,
від печі до стелі, щоб ми завжди були веселі. Гори вогонь ясно, печи нам калиту красну, щоб ми її кусали і горя не знали. Гори вогонь ясно, печи нам калиту красну, щоб ми її кусали і горя не знали. Вона царь, вино, рана, у саду, груша.
славна та красна, на весь світ прекрасна. Калита, калита, і що ти вилита? Ой, я жита, сповита, я сонцем полита, для красного цвіту, по білому світу. Калито наша, дай нам краси і сили, щоб ми на світі славно жили і завжди всі це любили. То що, хлопці, дівчата є? Є! А калита є? Є! То ж давайте прив'яжемо її і будемо пускати. А хто буде паром Валентинським? Я. Ну добре, хоч жити. Я ж найвищий виріст, та ще й Андрію мене звати. Кому ж як не мені сьогодні панувати? Що ж, одягай сітчатковий кожух праці. Ох, і бери заряддя праці. Сажу і писало. Дякую вам, але прошу не ображатися, якщо когось прийдеться писнути ліхтем чи сажем. Отож, я пан Калатинський, прошу пана Коцюбинського калиту кусати. Тож хто перше до сонця калити поїде? Давайте я. Танцювати треба від порога і до калити. Але якщо зробиш помилку в танці, чи зачепиш рогача або коцюбу, ви можете без сажу. Зрозумів? Зрозумів. Запальним танцем ти здобув право на їзду. Діду, коли ту кусати їй? А я буду сажею писати. Весне ще ні, а я на білому коні. І коли та, мені. Смачна коли та. Давайте я спробую. Рушниками
вернулися з гарбуза. Дивився батько рідний, що вона багатая, а я бідний. Гей, гей, мамі, слухавка, дівчина, дівчина молода, дівчина, дівчина молода. Думав я втопитися з тої злості, та вода холодна, я ломить кості.
прийшов в театр, і мені дуже приємно, що ми знайшли час, відірвалися від своїх домівок, від ручних диванів, і прийшли сьогодні і провели так гарно час. Разом такі гарні, інтелігентні компанії. І я хочу сказати, що сьогодні наш театр, Донецький театр, склав ще один іспит на зрілість. Попри свій молодий вік, попри те, що я дуже молодий керівник, попри те, що у нас юні виконавці, я вважаю, що вони є справжніми професіоналами. Що ви обрали правильний шлях і що відродження традицій стане хорошим правилом, хорошим тоном в нашій подальшій роботі. І хочу дуже подякувати всім, хто долучився до цього свята, зокрема, пані Надії Костюрович. Також всім цим юним молодим виконавцям велике вам спасибі. Давайте подякуємо нашим чудовим музикам, карпатським музикам під керівництвом Ігоря Лопуха. Хочу подякувати так само керівництву кредитної спілки ЗЛЕД, яка є фактично спонсором сьогоднішнього свята. Свідчення того, що це є великий професійний рівень, я хочу сказати, що є велика увага не тільки від Долинської громади, мені дуже приємно, друзі, що є товариство із Рожнятова, тут присутній голова районної ради Рожнятова Роман Новицький. Грати Рема, керівник фірми «Таля», який сьогодні вступає. Користуючись нагодою, я хотів представити нашого товариша з Києва, який очолив роботу над серйозним проєктом. Це Бойківський фестиваль, який буде в 2008 році. Це фестиваль буде об'єднувати Болеху, Долину і Рожнятів. Це є відомий режисер Сергій Архіпчук. Щемливо, душевно було споглядати, брати участь у цьому, згадувати щось. Ми не відроджуємо традицію, ми її продовжуємо. І це має надзвичайно велике значення для саме для молодих акторів, тому що воно залишиться з ними назавжди. Те, що вони творили перед нами, те, що вони підтримували цю традицію, проказували ці тексти, а тексти пов'язані з Калитою, вони ще давніше від християнства в Україні, вони пов'язані з давніми віруваннями в сонце, в землю, в сили потойбічні, в сили хліба, в сили землі життєдайні. Ці тексти вони не залишають байдужими. Ще хотів окреме мерсі сказати музикантам. Я давно не чув, як правило, музиканти вони існують так окремо, знаєте, що ви там щось своє робите, а ми свої. Ці музиканти були надзвичайно душевні, щемливі, і це відчувалося, правда? Так. І якщо вам театр треба, то він буде кращити разом з вами. Низький уклін всім. І вам!
нашому міському голові, який підтримує наш театр, підтримує проекти власне нашого театру. Велике вам спасибі. Насправді дуже низько хочу вклонитися цим дітям. Я вас щиро-щиро люблю і вам щиро-щиро дякую. Оце все, що ви бачите навколо, задум мистецької агенції «Трия», а виконавці – це її отці Юрій Дмитрович. Я щиро їм вдячна, тому що дійсно так, як віддаються, цій роботі, не тільки театральній, але й художньо-декоративній роботі, ці юні діти, як колись кажуть, треба пам'ятник поставити. Нам дали, напевно, за маленьке, щоб їм всім пам'ятник поставити, але це героїчні діти, повірте мені. І, звичайно, хотіла би подякувати своїм колегам по мистецькій агенції, це Катерині Вінтоні та Ірині Василівні Вакулин. Свято насправді вечорниці сьогоднішнім не закінчується, тобто є друга частина, це вже який за нашим задумом ви всі маєте приймати участь. Тобто зараз саме власне самі вечорниці. Запрошуйте до танцю і гарної забави. Прошу вас до святкової Андріївської вечері. Солодкого столу.